України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. До Канади за порадами президент Зеленський приїхав у Торонто на міжнародну конференцію з реформ в Україні. З ким уже зустрівся? 60 мільйонів порошком. Поліція вилучила майже пів тонни кокаїну. В кого і звідки він узявся? Вибухові ігри на Дніпропетровщині. На дитячому майданчику розірвалася граната. П'ятеро дітей у лікарні. Як почуваються? Наче сніг на голову. У Лондоні чоловіка, що засмагав у власному дворі, ледь не вбило тіло з літака. Як таке могло статися? Порожні крісла та кулуари. З травня Верховна Рада розглядає виборчий кодекс. Відтоді взятися за будь-яке інше питання не в змозі. Як тривають будні народних депутатів і хто в Раду взагалі приходить? Про це далі. У розгляді виборчого кодексу шкода тільки доповідача. Він цілими днями вже другий місяць поспіль біля трибуни зачитує кожну поправку до масштабного документу. І всі зауваження нещадно провалюють. Коли ви відкриєте таблицю порівняльну до виборчого кодексу, ви побачите напроти кожної поправки з 4,5 тисяч. Рішення не прийнято. І так 4,5 тисячі разів. Тобто комітет просто усунувся від ухвалення рішення стосовно кодексу. І через те ми сьогодні завалені поправками, і ми мусимо йти по всіх 4,5 тисячах поправок. Зрозуміло, що голосів за будь-яку правку зараз недостатньо, тому ми просто пройдемо технічно цю обов'язкову частину розгляду. Потім буде засідання комітету, яке прийме виборчий кодекс в редакції, запропонованій робочою групою. В цій редакції комітет запропонує на фінальне голосування. Зараз ми проходимо просто абсолютно фейково, не потрібно, але, на жаль, обов'язково передбачено регламентом процедуру розгляду усіх прав. Але вся ця багатогодинна робота може звестися на нівець. І парламентські години будуть дарма згаяними, адже вже зараз зрозуміло, що мажоритарники не підтримують відкриті списки, а списочники не бачать, що документ скасовує мажоритарку. Насправді, кожна фракція зараз веде консультації з приводу того, наскільки цей виборчий кодекс сьогодні потрібний. По великому рахунку, це та ж мажоритарка, коли депутатів розподіляють по округам, по регіональним округам. Ну, наприклад, Черкаська область, там 8 округів, 8 депутатів, які фактично будуть боротися за рейтинг партії. І люди будуть визначати, хто з них буде перший в списку, другий, третій, четвертий, п'ятий. Але кожен з них буде займатися, в тому числі, якщо це будуть недобросовісні кандидати, гречкосійством, підкупом і так далі, задля того, щоб і партія більше набрала, і він, як мажоритарний фактично депутат, закріплений за округом, теж потрапив до парламенту. Це і є сьогодні проблема. Блок Петра Порошенка, там же історія яка. Там 50% мажоритарників, 500% людей, які прийшли в парламент по списку, бо по багатомандатному округу. Тому я думаю, що блок Петра Порошенка там умовно, коротше, буде 50 на 50 голосувати. Люди, які там зараз працюють в мажоритарних округах, вони не приїдуть голосувати. Звичайно, це жахлива історія. Але вони скажуть так, що ми приїдемо в Раду, Київ, якби що ми проголосуємо, що не проголосуємо, на вибори нам це не вплине. А там зустріч ще з 20 групами людей вплине на вибори, тому ми робимо свій вибір от в таку-то користь. А тим часом робочі дні нардепів можна було б використати для більш нагальних проблем. Проте, знову ж таки, через навалу поправок припинити або відкласти розгляд виборчого законодавства неможливо. Дійсно, з одного боку, виборчий кодекс – це дуже необхідний документ, але абсолютно точно, що є питання, які сьогодні для українців є значно більш важливішими. Мова йде, припустимо, про постанову про зупинення зростання комунальних тарифів. Зрозуміло, інші питання, питання пов'язані із підвищенням зарплати і пенсій. Я спеціально не полінився, пройшов 49 чоловік знаходиться в залі, на екрані 278, продовжується те ж саме враньо, що і було. Я зараз перед засіданням зустрічався з мерами городів, і ви знаєте, жуткую картину ми всі слышали сьогодні. Шахтери вийшли, перекрили трасу, тому що їм не платять гроші. Убил полностью отмена ночного тарифа, убило освещение в наших селах. Мира нет. Сегодня то, что нам сейчас рассказали с прифронтовых районов мэры, война идет самая настоящая. Стреляют больше, чем про Порошенко. И одни, и вторые.
Поэтому нам надо просто понять одну простую вещь. Вот эта Рада, она вообще не работает. Это уже предвыборный бесплатный штаб. И голосовать уже на парламентских выборах просто за мир и за тех, кто хотя бы снизит это драконовские тарифы. На це скликання нардепи вже не сподіваються. Ті, хто навідується в Раду, надовго не затримуються, оскільки розпал передвиборчої кампанії. А за трибуною вже навіть не в напів, а у практично порожній залі зачитують поправки. Розгляд виборчого кодексу почали у травні. Нині ледь дійшли до екватору зі сподіваннями, що до закриття сесії бодай за щось проголосують. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Вадим Свиридонов, Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Через реформу децентралізації громади змушені урізати витрати на основні сфери – медицину та освіту. Про це представники українських міст розповіли очільникам опозиційної платформи «За життя». За словами мерів, недофінансування громад призвело до того, що школи та лікарні стоять без ремонту, а своєчасні виплати зарплат бюджетникам щоразу під питанням. Лідери опозиційної платформи «За життя» та мери міст підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає забезпечення фінансової незалежності громад та допомогу в питаннях субвенцій із держбюджету. В своє час, коли реформа децентралізації була представлена в парламенті, несмотря на те, що ми в опозиції, ми її підтримали. Тому що економічна самостоятельність регіонів, вона требували люди, в першу чергу економічну. І на першому етапі ми бачили, що це розвивається нормально. Получили більше грошей міста, в основному, звісно, обласні. Но кое-что и перепало и в районы, и в новообразованные громады. А потом через год начался процесс отхода от принципов, которые были сначала продекларированы. То есть на местные громады начали навешивать все больше и больше финансовых обязательств, которые они не могут выполнить, которые должен выполнять государственный бюджет. Нам надо тоже последние дни поработать и объяснять это людям, потому что танцы заканчиваются, закончится лето. А потом, как стрекоза, будем думать, что нам делать, и пели-пели. Вот, вы реальные люди, вы люди, которые живете на местах. Любая помощь, которая вам нужна, еще раз говорю, от нашей партии, от нас, Сергея Анатольевича, всегда пожалуйста. Но вы должны понимать, что не все так просто, как кажется. Трійку лідерів серед політичних партій на підконтрольних територіях Донецької області оприлюднила соціологічна компанія «Сітаргет». Згідно з опитуванням, рейтинг очолює партія «Опозиційна платформа за життя». У них майже 47%. Друге місце у «Слуги народу». Їх підтримують близько 29% громадян. Третє місце посіла «Європейська солідарність». Трохи більше 9%. Голова Верховної Ради Андрій Парубій скасував запрошення для спостерігачів ПАРЄ на дострокові парламентські вибори в Україні. Про це у Фейсбуці написав голова української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи Володимир Ар'єв. Прем'єрські амбіції вдруге очолити український уряд збирається Володимир Гройсман. Про це він заявив на Полтавщині. Там прем'єр-міністр перевірив, як просувається ремонт траси Київ-Харків-Довжанський. На думку Гройсмана, розвиток інфраструктури має залишитися одним із головних питань у роботі нового уряду. Для мене надзвичайно важливо будувати і створювати, тому ми розпочали вирішення ряд проблем, зокрема і інфраструктури, будівництво доріг, і в принципі цей процес тепер треба тільки розвивати і зберігати. Я хотів би зробити більше, тому і в парламенті, і, можливо, в майбутньому уряді, а я буду претендувати на посаду прем'єр-міністра, коли наша сила отримає мандат довіри від людей, і ми війдемо в парламент. Зупинити війну на Донбасі, зменшити ціну газу та підвищити заробітну плату. Цього вимагають мешканці Харківщини. Про це вони розказали співголові партії «Опозиційна платформа за життя» Юрію Бойку, який сьогодні відвідав регіон. Усі подробиці в нашому матеріалі. На площі в Чугуєві місцеві мешканці зібралися на зустріч з політиком. Передусім людей турбують безробіття, низькі зарплати та пенсії, а також захмарні тарифи на комуналку. По тарифам. Ми не просто говоримо, що ми знизимо тарифи. Мы поехали в Москву, в Санкт-Петербург, провели переговоры, подготовили проекты контрактов, по которым на четверть снижается цена закупочного газа с России, а соответственно у нас цена внутри страны для всех категорий, для людей, для коммуналки, для промышленных предприятий будет максимум 3800 гривен, а не 7-8 тысяч, как сейчас. И это мы сделаем. Потому что мы знаем, как это делать. Я был министром энергетики, я этим занимался и знаю, что мы на правильном пути. Та найбільше людей непокоїть питання, коли в Україні настане мир.
Ми вже вступили в прямі переговори. Ви бачили по телевізору, наш Віктор Медведчук вже сидів за столом з двома руководителями республік цих непризнаних і договорився о пленних, о виконанні Мінських соглашень, і ми також будемо діяти далі. Нам не потрібні ніякі дополнительні повноваження. Ви нас уповномочили закінчити війну, і ми це будемо робити. Після Чугуєва Юрій Бойко відвідав селище Донець. І тут люди нарікали на тяжке життя. Ми на воді живемо, ми на газу живемо. І такі дорогі візні у нас. Кажіть, будь ласка, як можна вижити пенсіонеру 2 тисячі, якщо він ще отримує їх? Як можна вижити? Перше, що ми зробимо, то люди, які ми відмінимо так називаємо пенсіонну реформу. Що відбувало з пенсіями? Люди, у которых были маленькие пенсии, там 1500, они получили 100-150 гривен доплаты. А люди, которым... Вообще ничего не было. Или 60. А у которых было 4000 гривен, они получили 8000. Да, да. Два раза. Да, это несправедливо. Мы это отменим. І будемо шаг за шагом повишати. У селищі газовиків цікавились і тим, як нарощувати видобування газу. Нам порядка в год нужно получать 50 нових спецдозволів. Но на сьогоднішній день ситуація, ну, доволі таки печальна. Якщо ми в год получаємо 10, ну, 15, це вже хорошо. І от, ну, одна із причин – це і блокировка облсовета. Я був директором нефтегаза. Значить, у нас Укргазвидобування получало ліцензії. Несла социальную нагрузку. Отчисления шли на громаду, где добывался газ. И это правильно, потому что добывается газ тут, используются недра здесь. Люди, которые здесь живут, должны получать какую-то преференцию. И такого вообще не было. Это визитная карточка уходящей власти, что они блокировали выдачу спецдозволов. Я знаю почему. Там создали коррупционную схему и себе... Там їх розподіляли. Тут дуже хороше місторождення, саме большое в Україні, і його треба тільки розвивати. Але люди, які тут живуть, вони теж повинні від цього щось отримати. За один день свого візиту політик встиг побувати і в місті Ізюм. Там він завітав на місцевий хлібзавод. Працівники підприємства також закидали Юрія Бойка питаннями. Та окрім звичних тем, на Ізюмському хлібзаводі звучить ще одне вкрай важливе для них питання – як здешевити газ, бо його вартість впливає на ціну хліба. В себестоимости хлеба 70% это газ. Если он будет снижен в два раза, как мы договорились, не 8 тысяч будет, а 3800, то, соответственно, батон хлеба будет стоить не 15 гривен, а 10. И еще и останутся деньги на повышение зарплаты людям, которые делают этот хлеб, на повышение инвестиций, на переоснащение производства. И это очень важно, потому что это затрагивает всех. Політик певен, що підтримка політсили на найближчих парламентських виборах стане запорукою справжніх позитивних змін в Україні. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Другий день триває підземна акція протесту на шахті «Гірська» у Луганській області. Через заборгованість її можуть від'єднати від електрики. Наш кореспондент Руслан Смещук сьогодні спустився до гірників та поспілкувався з ними. На шахті нас зустрічає її директор. Останні дві доби після того, як шахту частково від'єднали від електрики, він то під землею, то на поверхні. Разом із колективом намагається завадити закриттю Гірської. Ситуація, скоріше всього, не то, що заморожена, а не видно навіть білих п'ятер. Ніхто не обіцяє, ніхто нічого не гарантує, ніхто не звертає увагу. Це от приїхали ви, телевидення, і... Повна тишина. Профсоюзи ведуть діалоги з председателями інших шахт, ведуть діалоги з депутатами. Ну, поки все безрезультатно. Одні обіцяння. Разом з ним прямуємо до протестуючих. Зараз ми спускаємося на глибину десь близько 700 метрів. От саме там протестувальники знаходяться вже другу добу. І ми поспілкуємося з ними, дізнаємося, в якому вони стані. Шахтарі, які оголосили безстрокову акцію під землею, намагаються не дати повністю зупинити шахту. Бо якщо вимкнуться системи вентиляції та водовідведення, підприємство зупиниться. Ну от тут на глибині 700 метрів, от уже другу добу знаходяться протестувальники. У таких умовах мало світла, але все ж таки от тут немає місць для сну, там немає якоїсь кухні, і люди от просто... Ось так от уже другу добу
сидять. Если люди покинут шахту, то последует отключение и начнется затопление шахты и его загазирование. Чтобы как-то отстаивать свою шахту, мы понимали, что нам нужно быть в шахте. Пусть, если уже придется, как бы сказать, страдать, то пускай уже топят, так бы сказать, с нами. Но мы будем стоять за наше предприятие градообразующее, которое находится на линии разграничения и кормит 20 тысяч людей в нашем поселочке. Зараз у Темряві керівники ділянок та представники профспілок. 12 человек сейчас находится под землей и готовы находиться до тех пор, пока не будет, как я уже сказал, полной гарантии того, что наше предприятие будет работать в полном объеме. Шахта Горская у нас одна. Если не будет шахты Горская у нас, то погибнет полностью город. Кажуть, стоятимуть тут до кінця, адже на кону життя містечка та родин. Я как молодой отец, у меня недавно родился сын, и я строю будущее в этом городе, не в каком-то другом, на этом предприятии. На котором я вже дав 8 лет этому предприятию. До цієї ситуації долучився апарат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Дуже занепокоєні ситуації. Я вважаю, що не можна так робити. Ось, знаєте, телефонувати на підприємство та казати там за 6 годин виведити всіх людей з шахти. Ми тримаємо ситуацію на контролі. Утім, подібна катастрофічна ситуація склалася не тільки на шахті Гірська. На межі закриття ще кілька вугільних об'єднань. Вчора підняли всіх, кого наш. Шли на работе. Президента нет, премьер-министра нет. Нашли министра, который там заверил нас, что все будет нормально, потому что что вообще произошло, надо понимать. Четырем руководителям угольных объединений не подписали договора о поставке электроэнергии под предлогом, что у них есть старые долги. И в итоге получили все шахты предупреждения об отключении даже насосов по откачке воды. Если, не дай бог, какая-то шахта будет затоплена из-за этого паралича власти, то после 21 июля будут отвечать в уголовном плане те, кто это допустил. Поэтому мы сейчас занимаемся этим. Мы подняли всех, кто должен в этом принимать участие, и будем следить, чтобы ситуация не вышла из-под контроля. Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Страйкували сьогодні представники газорозподільних мереж. Сотні працівників зібралися під стінами Національної комісії з регулювання комунальних послуг. Вимагали переглянути тариф на розподіл природнього газу. Чи почули мітингарів, знає Богдан Вербицький. Це вже не те, що крик о помощі, це просто вже бой в колокола. Постачай, якщо зможеш. Колосальна збитковість, зношеність газотранспортних систем та мізерні зарплати. Ось вона, сувора реальність українських газовиків. Як результат – звільнення співробітників. Наше підприємство скоротилось в 3 рази. Благодаря тільки їх регулюванню, третя часть работников нашего предприятия уехала за границу. Повірте мені, це найбільш кваліфіковані кадри, які могли би сьогодні обслуговувати наші старіючі газові мережі. Головна причина масових звільнень – мізерні зарплати. Заробітна плата по підприємству середня у нас 7 тисяч. Но заробітна плата середня серед працівників, якщо ми уберемо іменно зарплату руководящого состава, у нас виходить 5. 5600, 5700. А у вас? 6. А у вас? Навіть 3,5, 4. Іван Васильович працює зварювальником більше 20 років. На підприємстві штат помітно скоротився. У нас не вистачає в Горгазі, 150 чоловік не вистачає. Молодь виїжджає, лишаються одні пенсіонери. Ніхто не приїде, тому що нікому буде приїжджати, тому що масово йде звільнення людей. Скрутна ситуація в аварійних службах. Олександр працює старшим на зміні в Дніпрогазі. Зізнається, через недостатнє фінансування підтримувати газотранспортну систему у справному стані вкрай важко. Газотранспортна система України, вона кожен день стається хуже і хуже. І її треба как бы, постійно в неї вкладати гроші, її треба модернізувати, її треба обслуговувати, її треба щось робити з нею, щоб вона не була в такому критичному стані. А те, що зараз відбувається, це вже просто хаос. Навести лад із зарплатнею, з технічним наглядом устаткування можна було б введенням справедливого тарифу на розподіл природнього газу. Нам вже 4 роки не переглядали тариф, незважаючи на те, що 3 рази змінювали ціну на газ. І 2 рази в нас мінімальна заробітна плата зросла, але все-таки сьогодні НКРЕКП не виконує свого основного обов'язку, згідно закону, не переглядає нам тариф на розподіл природнього газу для газорозподільних підприємств. В ціні на газ зараз практично
8% йде на тариф на розподіл природнього газу. Звичайно, це дуже мало, тому що якщо взяти європейські норми, там близько 20-30% йде. Переглянути тариф мали ще минулого місяця, однак Національна комісія з регулювання у сфері комунального господарства рішення чомусь постійно відтягувала. Зі слів голови НКРЕКП Оксани Кривенко прозвучало, що з 1 серпня вступив в силу новий тариф. Але розумієте, щоб тариф вступив в силу, повинна пройти певна процедура, але так на сьогоднішній день вона і не запущена, ця процедура. Лист з відповідним зверненням передали до НКРЕКП. Ініціативну групу мітингувальників запросили до розмови. У підсумку Нацкомісія в черговий раз пообіцяла переглянути тариф, але цього разу лише в частині заробітних плат. В найближчий час будуть переглядатися наші тарифи тільки по зарплаті. Значить, не будуть комплексі, не буде ВТВ, не буде нічого. Є розуміння, що в першу чергу нам треба переглянути тарифи, що стосується частини заробітної плати. Однак, чи переглянуть тариф, поки що невідомо. Залишається відкритим питання технічного обслуговування газових мереж. Богдан Вербицький, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал Інтер. Володимир Зеленський сьогодні у Торонто. Там стартувала міжнародна конференція з реформ в Україні. І паралельно відбувається візит президента, який прилетів до Канади напередодні і вже провів перші зустрічі. Дмитро Онопченко про його програму і найперші враження. 1 липня був День Канади. Національне свято і, власне, день народження країни, коли всі будинки в прапорах. А жителі великих міст вдень святкують на вулицях, а ввечері – в кафе і пабах. Тому, щойно прилетівши, українська делегація вирушає на прогулянку центром Торонто. Хоча канадський МЗС і надав традиційний кортеж із черги чорних броньованих авто, вирішують йти пішки, не перевдягаючись з дороги і залишивши офіційні костюми для завтрашніх зустрічей. У нас вже скільки? Початок четвертий. Різниця в часі 7 годин, у Києві ніч. Тому, кажуть, планів на цей канадський вечір лишилося не так і багато. Сьогодні плани трішечки підготуватись до завтрашньої зустрічі. Обережно, там дорога. А то плани у нас закінчаться з вами. Це вже до членів делегації, які заговорилися дорогою і пішли на червоний. Серед них помічаємо нового очільника адміністрації президента Андрія Богдана, посла України в Канаді Андрія Шевченка, міністра внутрішніх справ Авакова та нового першого помічника президента Сергія Шефіра. Кортеж так за правилами і далі рухається сам по собі, нагадуючи про себе сиреною. Чутно, як перехожі запитують, а хто це їде? А на самом деле ми там не їдемо. Ми просто йдемо. Цей вечір скоріше виняток. Останній момент, коли ще був час для неквапливих прогулянок без супроводу і проблискових маячків. І вже від сьогодні день розписаний досить щільно. Сьогодні взагалі день офіційних зустрічей, які відбуваються тут, в цьому готелі, де штаб української делегації, резиденція президента і навіть так званий український дім, тобто майданчик для розмов, дискусій і зустрічей. І в програмі сьогоднішнього дня більше 10 перемовин. День почався зустрічю із главою канадської дипломатії Хрістію Фріланд, однією з найвпливовіших адвокатів України і людиною, здатною неформально порадити, як говорити із рештою міністрів і які меседжі обрати, щоб вони почули. Фріланд, рання пташка, призначила зустріч, коли ще й 8-ї ранку не було, до того ж, кажуть, приїхала велосипедом. Далі – вшанування жертв Голодомору. Для канадських українців це важлива тема, адже для багатьох це особиста, родинна історія. У Торонто навіть спеціальний автобус запустили, всередині якого експозиція, фото, спогади, документи. А ще маленькі канадці передали президентові листи та малюнки для українських моряків, утримуваних в Росії. Виявляється, їм про це навіть у школі розповідають. І просто в ті хвилини тут, неподалік, відбувається зустріч Зеленського і Трюдо. Для українського президента це знайомство із канадським прем'єр-міністром, тому в останній момент, змінивши протокол, до них приєдналася і Фріланд. Для неї мови обох президентів, і французька, і українська, є рідними. Це ключова зустріч сьогоднішнього дня і взагалі візиту. На неї відведено майже 2 години. А далі, вже у другій половині дня за місцевим часом, спільний виступ Зеленського і Трюдо на конференції перед головними дипломатами країн ЄС. З Торонто Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Росія повторно намагається скликати Раду безпеки ООН через український мовний закон. Про це заявив спікер постійного представництва України при організації Олег Ніколенко. Попереднє засідання запланували на 16 липня. Українські представники назвали такі дії театром абсурду та спробою дестабілізувати ситуацію в державі. На це відреагували і в українському парламенті. Там намагання Москви назвали ляпасом українським дипломатам.
Справді, без України буде розглядатися українське внутрішнє питання. Це показує просту істину про те, що той, хто хоче капітулювати, спочатку отримує позор, а потім в результаті отримує війну, як казав про це той же самий Черчилль. От те ми зараз і отримаємо. Всі поступки, які почалися там з нової влади, всі посилення мінського процесу призвели до того, що Росія починає нагнітати і Росія починає більш активно включатися, давити у внутрішню українську політику. 400 кілограмів кокаїну виявили поліцейські в середмісті Києва. Велику партію наркотиків доправляли з Колумбії через Україну до Західної Європи. У підсумку вдалої операції поліція заарештувала злочинну групу, до якої належали громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів та Великої Британії. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку близько 60 мільйонів доларів. 9 осіб затримали, їм загрожує до 12 років в'язниці. В українському сегменті організатор затриманий, він один із тих, який арештований. До речі, співорганізатор громадянин Російської Федерації, який мав ідею легалізуватись у нас в державі. Це поки все, що я можу сказати, але це міжнародний канал, міжнародний синдикат. У Кропивницькому місцеві депутати заявили про розпуск фракції «Опозиційний блок» та одностайну підтримку «Опозиційної платформи за життя». Про це сьогодні заявили представники міської ради, а також районних рад Кропивницького. Про причини такого рішення розкажуть мої колеги. Опозиційний блок у міській раді Кропивницького припинив існування. Таке рішення одностайно ухвалили депутати міської ради на засіданні фракції. Ми підтримуємо і Юрія Бойка, тому вважаємо за потрібним продовжувати роботу по об'єднанню опозиційних сил в єдину опозиційну платформу в інтересах нашої громади. Тому я офіційно оголошую повідомлення. Депутатська фракція політичної партії «Опозиційний блок» міської ради міста Кропивницького 7-го скликання припинила свою діяльність та повідомляє про свій розпуск. На тому ж засіданні депутати одностайно вирішили підтримати опозиційну платформу «За життя», лідером якої Юрій Бойко. Адже вважають, передвиборча програма саме цієї політичної сили найбільше відображає інтереси громади. Тому вже найближчої сесії оголосять про створення фракції «Опозиційна платформа за життя». На сьогоднішній день політична партія «Опозиційна платформа за життя» є найрейтинговішою політичною партією. Ми підтримуємо безпосередньо кандидатів вказаної політичної партії опозиційних сил безпосередньо, які об'єднані з однією метою – досягнення безпосередньо миру, конструктиву в нашій країні, а також для того, щоб ми нарешті жили, а не виживали, економічної стабільності. Відтак, ми підтримуємо Юрія Бойка, кандидата від «Опозиційної платформи за життя», а також всіх інших висунутих кандидатів саме від вказаної політичної партії. Фракції «Опозиційного блоку» також припинили свою діяльність у районних радах міста Кропивницького, Подільській та Фортечній. Там депутати одностайно підтримали «Опозиційну платформу за життя». Їхній приклад наслідують й депутати інших районних рад. Сьогодні вже в Знам'янці, місті, міській раді, фактично найбільша фракція Знам'янської міської ради опозиційного блоку теж вже прекратила своє існування і створена на її базі депутатська група «Опозиційна платформа за життя». До підтримки «Опозиційної платформи за життя» кропивницькі депутати закликають колег і в інших місцевих радах. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Переглянути пенсійну реформу вимагають в партії «Опозиційна платформа за життям». Про це заявила народний депутат Наталія Королевська. За її словами, підвищення пенсій та соцвиплат, яке запровадили з 1 липня, обман українців. Адже виплати підняли лише на 70 гривень, а для більшості населення усього на 3,5 гривні. «Опозиційна платформа за життя» обратилась і виграла Конституційний суд, признав пенсионную реформу неконституционной. И мы сделаем все, чтобы после выборов 21 июля отменить пенсионную реформу Гройсмана, пересчитать людям их реальную заслугу перед Родиной, реальную индексацию и сделать те социальные стандарты, на которые люди смогут прожить в нашей стране.
Проект постанови про посилення соціального захисту дітей від насилля та війни ухвалив профільний парламентський комітет. Автор законопроекту – нардеп від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко. Він ініціював засідання, а комітет з питань сім'ї та молодіжної політики одностайно підтримав звернення. Тож уже найближчим часом проект можуть внести у сесійну залу. Хоча, за словами Павленка, сподівання те, що його проголосують, немає, тому чекає на обрання нового складу парламенту. Я дякую комітету, який сьогодні підтримав нашу постанову. Власне, це робота депутатів опозиційної платформи «За життя». Це фактично наш план, з яким ми йдемо на вибори. На жаль, лише наша сьогодні політична сила, опозиційна платформа «За життя», пропонує системну політику захисту і забезпечення прав дитини. Але я впевнений, що ми зможемо і інші політичні сили навчити не тільки ходити на концерти і дарувати цукерки, але реально захищати дитину, яка потрапила в біду. Скликати позачергове пленарне засідання та ухвалити законопроекти про реєстр педофілів та хімічну кастрацію. З такою вимогою лідер радикальної партії Олег Ляшко звернувся до голови парламенту та народних депутатів. За його словами, Верховна Рада не може закривати очі на збільшення кількості випадків насильства над дітьми. Олег Ляшко зазначив, що лише минулого тижня 12 малолітніх стали жертвами сексуального насильства. Більше 2 років тому ми зареєстрували закони про хімічну кастрацію педофілів і про відкритий реєстр педофілів. На жаль, у парламенту досі ніяк не дійдуть руки, щоб прийняти ці важливі закони і зупинити епідемію сексуального насильства над дітьми. Приймемо ці закони і нарешті кожен, хто тільки надумає нападати на наших дітей, знатиме, що буде відповідальність, що його прізвище буде відомо всій країні, що кожен батько і мати зможуть зайти в інтернет, прочитати і знати, де живе ця тварюка, яка може напасти на твою дитину і зґвалтувати її. Двоє шістьох дітей, постраждалих від вибуху на Дніпропетровщині, досі в тяжкому стані. Одному з них 5 років, іншому 16. Медики працювали всю ніч, кажуть, загрози життю немає. Докладніше у сюжеті. Напередодні близько 8:00 вечора в селі Пашинабалка прогромів потужний вибух. Місцеві жителі повибігали на вулиці і побачили на дорозі за кілька метрів від дитячого майданчика закривавлених дітей. Ребята, це дуже страшно. Це діти маленькі, це кров, це страшно бачити. 6 дітлахів віком від 5 до 16 років знайшли боєприпаси, вирішили з ним погратися. У підсумку 5 хлопців та дівчина потрапили до обласної дитячої лікарні. За словами медиків, у найтяжчому стані хлопці 5 та 16 років. Цілу ніч кілька бригад хірургів оперували постраждалих і лише о 6:00 ранку привезли в реанімацію. У старшого витягли кілька осколків із шиї та живота, у меншого уламки проникли в живіт. Он получил осколочное ранение брюшной полости. Осколок, который, в общем-то, нанес повреждение, прошел через переднюю брюшную стенку, через желудок насквозь, через толстий кишечник. Життю дітей наразі нічого не загрожує. 4 інших постраждалих нині в травматології, у них численні осколкові поранення. Моя дочь, бабушка сказала, в порядку, ну, нужна медицинська допомога. Лівая сторона, виходить, осколок. Вона як відворачувалась, так її забросала. Попередньо в поліції встановили, діти постраждали від вибуху підствольної осколкової гранати. Їхні друзі розповідають, боєприпас знайшли в лісосмузі. Так, да, десь тут, в кущах, вони знайшли. Ми знайшли гранату. Хлопці вирішили, що то сигнальна ракета. Коли спробували її підпалити, рвонуло. Вони знайшли боєприпас від, як його, від гранатомета, подульного гранатомета. Не знаю, як модель називається, але вона приблизно отака і отака. Большая граната. Вибухи в селі Пашинабалка, кажуть, місцеві чують часто. За кілька кілометрів розташований полігон Нацгвардії. Чи звідти боєприпас, тепер з'ясовують правоохоронці. Зараз вилучено, направлено для проведення експертизи і вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. За фактом вибуху відкрито кримінальні провадження, незаконне поводження та недбале зберігання вогнепальної зброї. Олена Медалюк, Іван Беленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.
Зіпсований відпочинок 16 дітей потрапили до лікарні з табору на Миколаївщині. Загалом постраждалих близько 40. Що стало причиною нездужання та чому на хворих звернули увагу лише після скарг батьків, дізнавалися мої колеги. Це в нас стало в суботу, да, погано, а тільки вчора нас забрали. Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів, проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я лежав, попросив номер вважатого, номер вважатої, вважати сказала, не дам. Потім моя мама на наступний день позвонила директору, тільки тоді почали реагувати. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентеріт. Вот. І 2 пищевые токсикоінфекції. Вчора була у 2 чоловік температура повищена. На утро дітки состояние. Динаміки намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Ну, ще було. І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 на 1, з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба. Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні підобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли, ну, потенційно могли зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі. Проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. На виборах об'єднаних територіальних громад на Чернігівщині перемогли 5 з 6 діючих голів. Серед них є представники Аграрної партії України. В одній з громад результати виборів планують оскаржувати у суді. За інформацією Суспільного телебачення, все через те, що виборча комісія відмовилася реєструвати 14 кандидатів від аграріїв. При цьому Аграрна партія набирає підтримки в регіонах. На виборах до об'єднаних територіальних громад, що відбулися 30 червня, за неї проголосували 14% виборців. Реальний рейтинг аграрної партії – це не ті показники, які дає сьогодні соціологія, а це показники, які були отримані на виборах об'єднаних територіальних громад – 14%. І чому це так? Тому що саме сьогодні, як і наша держава, так і громади потребують реальних господарів. 3-й день поспіль збираються на саміті лідери Євросоюзу у Брюсселі, аби вирішити, хто посяде 5 головних крісел у євроінституціях. Очолить Єврокомісію, Європейську раду, парламент, Центробанк та зовнішньополітичне відомство. Олена Абрамович знає більше. Саміт-марафон. 3-й день поспіль. Європейські лідери безперервно радяться. Вдень усі разом, а вночі на двосторонніх зустрічах. Втома читається на обличчі майже в усіх. Проте справа вже йде до фінішу, запевнила німецька канцлерка Ангела Меркель. Сьогодні ми розпочнемо роботу з новим творчим потенціалом. Кожен повинен зрозуміти, що має трохи посунутися. І це стосується всіх. Тоді з'явиться шанс. І це також є нашим завданням – досягти результату. В такому настрої я беруся до роботи – щаслива і рішуча. Кожен просуває свої інтереси. Саме тому процес такий затяжний. Кандидат, якого погодили Меркель з Макроном, нідерландець і віце-президент Єврокомісії Франц Тіммерманс, не до вподоби Польщі, Словаччині, Чехії та Угорщині.
Він нас неодноразово критикував. У нас кардинально різні погляди на міграцію, нелегалів, квоти. Ми багато разів повторювали, ці питання ми маємо вирішувати самі, а не Єврокомісія чи інші держави за нас. Вишеградська четвірка справді не раз потрапляла під шквал критики Тімерманса. Він же ініціював санкції проти деяких із цих країн. Проте всі ці кроки були виправдані, кажуть його прихильники. Вони відмовили Тімермансу, бо той захищав європейські принципи та угоди ЄС. І це просто неприйнятно. Не можна відкидати людину через те, що вона захищала основоположні цінності, за які ми виступаємо. У вівторок перемовини почали з іншого пакета кандидатів. Замість Тімерманса на пост президента Єврокомісії запропонували кандидатуру міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. На посаду очільника Євроради – бельгійського прем'єра Шарля Мішеля, а Європарламенту – німця Манфреда Вебера, лідера Європейської народної партії. Еммануель Макрон натомість прагне, щоб головою Європейського центробанку стала француженка Крістін Лагард, керівниця МВФ. Я за гендерний баланс, щоб ці чотири позиції обіймали двоє чоловіків і двоє жінок. Це моя єдина вимога. Неважливо, яка посада. Ми не маємо лише говорити про гендерну рівність. Ми мусимо дотримуватися її. А вже завтра на сесії в Страсбурзі євродепутати мають провести перше голосування щодо кандидата в президенти Європарламенту. Незалежно від того, чи запропонує когось саміт ЄС, чи ні. І без зобов'язань голосувати за кандидата, якого висунуть лідери ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Міжнародний кінофестиваль стартував напередодні в Італії. Цьогоріч у Таурміні в центрі уваги документальна стрічка про Україну іменитого режисера Олівера Стоуна. Ось і подробиці далі. Постмайданівська криза, війна на Донбасі та ймовірне втручання українських політиків у вибори президента США в 2016-му. Це далеко не всі запитання, відповідь на які намагається відшукати оскароносний режисер Олівер Стоун у спільній з Ігорем Лопатьонком роботі «Нерозказана історія України». Прем'єра документальної стрічки відбувається в Італії. Картина бере участь у 65-му міжнародному кінофестивалі у Таурміні. На червоному хіднику Україну представляє голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв у стрічці Олівера Стоуна. Фільм о мірі в Україні. Чоловіка, який дійсно має великий досвід. Він участвував у В'єтнамській війні, він обладатель трьох Оскарів, він чоловік, який розуміє, що таке мір. А нам люди з розумінням міра в Україні дуже потрібні і дуже важливі. У зйомках взяла участь і дружина Віктора Медведчука. Телеведуча Оксана Марченко вважає, що у картині Стоун зміг продемонструвати багатогранність. Тож глядачі, особливо українці, зможуть отримати відповіді на чисельні, болючі запитання. Мені не хочеться, щоб українців продовжило обманювати. Мені здається, що Олівер робить величезну справу, він несе правду. Правда буває різною, правда буває неприємною, але вона правда. У рамках конкурсу документальний фільм на фестивалі покажуть 4 липня. Програма фесту насичена різноманітними майстер-класами від метрів сучасного кіно. Присутні тут і зірки першого ешелону. Сьогодні до Таурміні прибула Ніколь Кідман. Кінофестиваль на Сицилії триватиме до 6 липня. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». У Лондоні просто з неба впало тіло людини. Приземлився труп на подвір'ї приватного будинку поруч із власником, який саме приймав сонячні ванни. Як таке могло статися, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Це сталося майже в середмісті Лондона, у густо заселеному районі Клепем. Тіло людини впало з неба просто у внутрішній двір будинку. Його мешканець саме засмагав буквально за метр від місця падіння. Особу загиблого ще встановлюють, як і причини смерті. Втім, усі обставини вказують на те, що загиблий чоловік випав з літака. Навіть відомий рейс борт авіакомпанії Kenya Airways летів із Найробі і заходив на посадку в Гітроу. Політ на висоті 6840 метрів триває 8 годин 50 хвилин. Нам шкода, що людина загинула, пробравшись на борт одного з наших літаків. Висловлюємо свої співчуття. Kenya Airways тісно співпрацює з відповідними органами в Найробі та Лондоні для повного розслідування цієї справи. Ось що сталося на думку поліції. Безбілетний пасажир проник до відсіку шасі літака. Там порожньо й доволі просторо, коли борт на землі.
Після зльоту шасі піднімаються і заповнюють майже весь простір у відсіку. Втім, навіть не це головна проблема. Коли літак набирає висоту, тіло людини страждає через нестачу кисню та переохолодження, адже температура повітря падає до мінус 60. Пасажир із Найробі випав над Лондоном саме, коли літак випустив шасі. А вже після посадки в цьому відсіку знайшли сумку, воду та їжу, які, ймовірно, належали загиблому. Це далеко не перший випадок нелегального перельоту в історії, хоча вони й доволі рідкісні. 4 роки тому тіло чоловіка знайшли на даху будинку в лондонському Річмонді. Він теж пробрався до відсіку шасі в Йоганнесбурзі. А в 2012-му безбілетника виявили в літаку, що прилетів із Кейптауна. Він так само не пережив подорож. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.